Рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції стрімко йде вгору. В порівнянні з попереднім тижнем кількість звернень криворіжців до лікарень зросла майже на 10%. Наполовину побільшало випадків госпіталізації. 70% захворілих – діти. На даний момент участились обращення, звісно, особливо серед дітей. От 5 до 14 років масово стали обращатися по поводу повищення температури до 38-39 градусів. В перший же день починається сильний сухий кашель. Поки що випадків грипу в місті не зареєстровано. Та епідемічний сезон тільки наближається до активної фази. В цьому році він має свої особливості. В Мінохорондздоров'я прогнозують, в Україні циркулюватимуть штами грипу – Мічиган, Колорадо та Сингапур. Останній у цьому сезоні має пандемічний потенціал. В этом году особенностью эпидемического периода является то, что на первых порах, вот сейчас, предэпидемический период, это октябрь-ноябрь, среди населения циркулируют вирусы, аденовирусы, РС-вирусы, парагриппа. Затем в декабре-январе подключается штамм вируса А и заканчивается вспышка где-то в середине эпидемического периода вирусы гриппа Б. В минулому епідсезоні в Україні перехворіло 5 мільйонів 700 тисяч людей. Було зареєстровано 7 летальних випадків, 4 з яких серед дітей. Всі вони не були вакциновані. Медики наголошують, щеплення проти грипу допоможе уникнути тяжких ускладнень та збереже життя. В Україні зараз зареєстровано 2 вакцини. Одна дозволена для щеплення діткам з 3 років, інша дозволена з 6 місяців. Вакцинуватися краще в осінній період. Це вересень-жовтень, проте якщо людина не встигла вакцинуватися в цей період, можна вакцинуватися і під час початку захворюваності. Протипоказами до вакцинації є гостре захворювання, висока температура. У зв'язку зі збільшенням кількості захворілих серед школярів в окремих класах криворізьких шкіл запровадили карантин. Вимушені канікули – профілактичний захід, що допомагає попередити подальше розповсюдження інфекції серед дітей і педагогів. На тому тижні ми закрили на карантин 5-7 класи. Але завдяки профілактичній роботі ситуація покращилася. І з понеділка всі учні будуть на навчання. Лікарі попереджають, при появі симптомів захворювання слід обов'язково звертатися до фахівців. Олена Мухіна, Володимир Нестор. Цей день. Капремонт палат 17-ї міськлікарні – результат дії програми соціального партнерства між містом та Інгулецьким комбінатом. Оновлені палати 4 відділень, оснащені сучасними медичними меблями, сантехнікою, водонагрівачами, вже прийняли перших пацієнтів. Замечательные условия, светлая палата, большая, комфортная, все замечательно. Все прекрасно, действительно, палата очень светлая, комфортная. Лечимся, вылечиваемся. Спасибо. З результатами виконання міської програми соціального партнерства щодо підтримки медичних закладів ознайомився мер міста. Сьогодні ми побачили, як вона працює в 17-й горбольниці, як виконує свої обов'язки Інгулецький горнообогатительний комбінат, як тут обслуговує людей, як працює ця програма і як зробили ремонти. Тому ми кінець року підводимо ітоги і в медицині, і я думаю, що жителі Інгульця будуть доволі цим обслуговуванням. За останні кілька років у лікарні капітально відремонтовані 3 відділення. Інгульський ГОК виконано реконструкцію в відділеннях 17-ї горбольниці. У нас з містом, з руководством міста, з руководством медучреждень є плани по дальнейшому співпрацю. Медичний персонал лікарні впевнений, це не останні перетворення. Ми дуже всім благодарні і сподіваємося, що далі наші палати будуть і остальне відремонтовані. Завжди ми зустрічаємо розуміння, тільки розуміння, але й велику допомогу. В палатах створені абсолютно комфортні умови і нашим пацієнтам, а це в першу чергу будуть працівники Інгулецького горнообогатительного комбінату, буде уютно і комфортно, що само по собі впливає положительно на лічебно-діагностичний процес. Договори про соцпартнерство місто підписує щороку з великими промисловими підприємствами, що діють у Кривому Розі. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день. На сьогодні у Кривому Розі працевлаштування для людей з обмеженими можливостями стало доступнішим. Це констатують у Центрі зайнятості. Нам вдалося досягти те, що працевлаштування осіб з інвалідністю, якщо брати в відсотковому виразі,
воно практично таке ж саме, як і на рівні працевлаштування і абсолютно здорових людей. Поменшало і обмежень за фахом, стверджують у службі зайнятості. Нині ринок праці для цієї категорії людей доволі широкий. Вже, скажімо, немає такого, як раніше, що інвалід – це лише праця підсобним працівником або якісь роботи, які не потребують спеціальної підготовки. На сьогодні роботодавці в нас щоденно в міському центрі інформація приблизно до 500 робочих місць, на які роботодавці готові приймати осіб з інвалідністю за дуже різними професіями. Це і від підсобного працівника до заступника керівника підприємства, головних інженерів, енергетиків. Право людей з інвалідністю на роботу захищає українське законодавство, нагадують у департаменті соцполітики. Згідно статті 19 Закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, підприємства, установи, організації зобов'язані створювати на своїх підприємствах в рамках 4% від середньооблікової чисельності працюючих штатних працівників робочі місця, місця для працевлаштування інвалідів, за необхідністю і бажанням спеціалізовані. Цьогоріч 15 безробітних цієї категорії центр зайнятості направив на навчання. 10 вже працевлаштувались. Одне з підприємств, де готові брати на роботу людей з вадами здоров'я – стіл-сервіс. У нас повний пакет соціальної защити. Ми готові взяти к собі на роботу любого чоловіка с ограничениями. У нас созданы рабочие места под квоту. Кроме того, мы готовы взять на любую вакансию человека с ограниченными возможностями согласно показаниям справки МПСЕК и согласно условиям, описанных в карте реабилитации данного человека. Фахівці наголошують, необхідно знати свої права та вміти їх використовувати. І тут готові прийти на допомогу центри надання безоплатної правової допомоги. Особи з інвалідністю мають право і можуть звертатися за адресною правовою допомогою. Що це означає? Вони телефонують до центру, телефон 098 040 83 70. І якщо людина за станом здоров'я або за обмеженими можливостями не може самотужки приїхати до працівників центру, фахівці центру здійснюють виїзд на дом і там надають правову допомогу. Протягом цього року на обліку в службі зайнятості перебували понад 400 осіб з обмеженими можливостями. Близько 300 із них отримували допомогу по безробіттю. Більше 130 працевлаштовані. Олександр Хрищенко, Максим Пономарьов. Цей день. Першочергова реформа екстреної медичної допомоги в Україні торкнеться 5 областей та столиці. Дніпропетровщина не в цьому списку, утім свого часу наша область розпочинала пілот зі створення первинної ланки медицини. За одним із проєктів, за кошти обласного і міських бюджетів, 2 роки тому були створені 2 рівноправних диспетчерських пункти екстреної медичної допомоги. Один у Дніпрі, другий в Кривому Розі. Ми приймаємо визови з допомогою системи, так називаємо ДніпрТМ. Диспетчер по приему вызовов находится здесь, в диспетчерском пункте. Он создает заявочку на диспетчера направления. Диспетчер направления находится на подстанции. Бригада сейчас получает вызов, согласно программному управлению, на смартфоны. Такий зв'язок дозволяє диспетчерам точно знати, яка бригада перебуває найближче до адреси виклику, а медикам швидкої на ходу зібрати інформацію про виклик і пацієнта, якщо попередня інформація неповна. Как ехать, как лучше проехать, где будут встречать бригаду и сколько пострадавших, что это дает нам возможность послать то количество бригад, которое необходимо сразу. То есть не одна бригада, которая будет на себя помощь вызывать, а едет сразу 2-3 и больше бригад, если есть такая необходимость. Супутниковий зв'язок дає можливість отримання диспетчерами інформації про швидкість руху медичного спецтранспорту, кілометраж, зупинки авто по дорозі. Система допомагає не лише в організації діяльності, а й у взаємодії з будь-яким містом чи областю. Визова, які ми раніше відказували, тому що це не наш район, не наша область, це за пределами області, тепер ми це все приймаємо. И передаем на центры медицины катастроф тех областей, куда мы получили. Пострадавшие, если на трассе где-то что-то случается, получают быстрее эту помощь. У подальших кроках реформи – створення електронної бази здоров'я. Це буде новим і для криворізьких медиків. Будут электронные такие, как амбулаторные карты. И это будет
как бы взаимодействие всех служб, то есть экстренной медицинской помощи, первичного звена, больному будет оказана необходимая помощь согласно его как бы истории заболевания. Передбачає реформа екстреної медичної допомоги і навчання персоналу за міжнародними стандартами, оновлення автотранспорту, його оснащення медичним обладнанням та препаратами. Обіцяють і достойну зарплату для працівників служби. Тетяна Васильєва, Микита Шевченко. Цей день. Міжміські, прямі, транзитні та міжнародні перевезення. Цими послугами щоденно користуються майже 1500 криворіжців та гостей міста. Работает у нас и касса предварительной продажи, и работает у нас камера хранения, и работает у нас бронирование билетов, работает у нас международная продажа билетов, то есть это круглосуточно, это легальные перевозки, это страхование жизни пассажира, это ну, многие те привилегии, которые не предоставляет любой другой какой-то независимый перевозчик. У нас это очень все серьезно. Щодня з платформи автовокзалу відправляється майже 180 рейсів. Серед останніх нововведень – розширення міжнародного транспортного сполучення. Найбільш популярні та затребувані – поїздки до країн Прибалтики, Білорусі, Німеччини та Польщі. Человек приходит со своими документами, подает кассиру, кассир вводит те данные, которые пассажиру надо, просматривает полностью все по компьютеризации, откуда человек хочет ехать. Первая касса, международная, рейсы очень комфортабельные, автобусы все комфортабельные. И плюс ко всему они могут уехать с ними и по Украине, не только за границу, но и по Украине. Не так давно зміни торкнулись і привокзальної площі. Її реконструювали коштом міського бюджету. Старий асфальт замінила тротуарна плитка. Був збудований новий торговельно-зупиночний комплекс. Когда это просто площадь без снега, это все красиво. Это и ТУИ наши, это и привокзалка. Это остановочный комплекс, который вновь построили. Там есть лавы, где пассажир может ожидать транспорт и так далее. Конечно же, это удобно, потому что здесь развязка хорошая, это центральная линия, поэтому пассажир вышел и сразу зашел к нам. На часі знесення на привокзальній площі старих МАФів та встановлення сучасних торговельних точок, а ще повна реконструкція платформи автовокзалу. Кошти на це спрямує Дніпропетровське об'єднання пасажирських автостанцій. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день. В експозиції музею історія Збройних сил України. Щороку експонатів більше. Особисті речі, зброя, нагороди, хроніка та спогади бійців та волонтерів. Ми запрошуємо учасників бойових дій, вони приходять і приносять нам шеврони, приносять нам залишки озброєнь, елементи, осколки. Ця експозиція постійно поповнюється і розвивається. В принципі, вона і створюється роками військовослужбовців і роками волонтерів. Олег Ворагов приніс свої фото для музею. Каже, на схід країни потрапив з перших днів збройного конфлікту. Увесь цей час не розлучався з фотокамерою. Люди, які прийшли на оборону нашої країни, це були патріоти. Вони не були обучені ні веденню бойових дій, ні тактики. Це все було наработано своїм бойовим досвідом. І це хотілося дуже зберегти для наступного покоління, для нашої країни. На зустріч з військовослужбовцями та волонтерами сьогодні прийшли старшокласники Центральної міської гімназії та 20-ї школи. Роздивлялись експонати, слухали розповіді бійців. Така була тяжесть, коли втрачаєш своїх бойових товаришів. От це було дуже тяжко. А все остальне, воно, тягати служби, ви ж самі розумієте. Ми приймали присягу. Це наш мужський обов'язок – захищати свою державу. З роками біль матерів, що втратили своїх дітей в неголошеній війні, не вщухає. Мати загиблого героя Андрія Цвітненка сьогодні ділилась із школярами своїми ліричними рядками. Знаєш, Україно, хочу я тобі сказати, я тебе люблю. Люблю, якою ти і є, із бездоріжжям та закритими мостами, з характером незламних українців та труднощами в їх житті. З початку конфлікту понад 5 тисяч криворіжців брали участь у бойових діях. 131 заплатив власним життям за збереження цілісності України. В меморіальному куточку музею значаться їхні імена. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Для дихання дитини необхідно не менше 20 кубометрів повітря щогодини. Відповідно, при середній чисельності дітей та персоналу у групі у 20 осіб мінімальна норма 400 кубометрів. При одному відкритому вікні у холодну пору року наповнені з кімнати свіжим повітрям складає не більше 10 кубів. Тож, за рахунок лише природній вентиляції, забезпечити санітарну норму споживання свіжого повітря для дітей неможливо. До того ж, при використанні вікон для вентилювання втрачається половина тепла. Оптимальне рішення знайшли і подали ідею на конкурс «Громадський бюджет» автори проєкту для 88-го дитсадка. Були встановлені рекуператори повітря. Він для того, щоб взимку нагріти повітря, він використовує те повітря, яке вже в приміщенні нагріте, і ним нагріває повітря, яке заходить у приміщення. Тобто йде взаємний теплообмін. Модернізація вентиляції – перша така практика у місті. Встановлення рекуператорів дуже важливо для дитячих садочків. Не потрібно відчиняти вікна для того, щоб провітрити кімнату. Не потрібно втрачати таким чином ту дорогу енергію. Такі проекти дуже важливі. Ми, звичайно, підтримуємо подібні проекти. Хочу сказати щодо саме 88-го садочка, що в Гинцівському районі. Вони дуже активні. Кожного року приймають участь у громадському бюджеті, перемагають. Ініціатор інновацій, переможці у цьогорічному конкурсі – громадський бюджет. Це буде перший у місті технічно досконалий плавальний басейн для вихованців дитсадка. Реалізація цього проєкту розпочнеться вже у наступному році. В дитячому саду виховується порядка 200 дітей, порядка 90 дітей – це діти з проблемами опорно-двигательного апарату. І внедрення енергозберігаючого басейна – буде хорошим подспорьем в плані профілактики заболівання дітей. В басейні предусмотрено гідромасаж, зал для заняття фізичними упражненнями, що також дозволить нам проводити ефективну профілактику з дітьми з проблемами опорно-двигательного апарату. Рекуператори будуть встановлені і у майбутньому басейні. Нині таких розумних фільтрів повітря у цьому садку 36. В ігрових, спальних кімнатах, у харчоблоці та кабінеті фізіотерапії. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день. «2018-й для комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Кривий Ріг» – рік особливий. 20 грудня виповнюється рівно 40 років, як з нашого аеропорту здійснюються авіарейси. Житті летовища були різні періоди. Зараз справи йдуть вгору, запевняє керівництво. На сьогоднішній день аеропорт розвивається. Розвивається серйозно. За останні 3 роки дуже багато було зроблено. Ніхто не вірив в ці польоти, коли ми почали в Болгарію, один сезон відлітали. Потім на наступний сезон ми полетіли в Анталію, Республіка Турції. На наступний сезон в Турцію полетіли Мармарис, курорт. І всі ці криворожани могли осуществити на себе благо аеропорта, що він в 25 кілометрах. Окрім місцевих жителів, Криворізький аеропорт своїми пропозиціями вабить туристів із Запоріжжя та Дніпра. За останні роки кількість рейсів з Кривого Рогу до курортних міст зростає у геометричній прогресії. Втім, нинішній рік вважають менш успішним, ніж 2017-й. В 2015 году аэропорт отправил, обслужил 1800 всего пассажиров. В 2016 году было обслужено 9000 пассажиров. В 2017 году было обслужено 32 тысячи пассажиров. На сегодняшний день сейчас с аэропорта отправлено в этом году 22 тысячи пассажиров. Это, да, серьезно, аэропорт активизировался, но вот вопрос сегодняшний год мы считаем провальным. И не по нашим зависящим причинам. У авиакомпании, которая нам виконувала, там був викид самоліта в аеропорту Жулян, і не вистачило самолітного моторного парку. У міста багато планів щодо покращення інфраструктури аеропорту. Ми в цьому році отримали сертифікат експлуатанта на 2 роки вперед аеропорта, сертифіцируємо служби, постійно займаємося цим, покупаємо техніку благодаря меру нашого міста Юрію Григорьовичу, який виділяє нам на ці нужди. Сьогодні взагалі грандіозні, амбіціозні плани, що нам треба построїти огні приближення, які там аеропорт не має, вже там 12 років цим займаємося. В цьому році треба построїти забор, який требує державіація і ІКАО. Пасажири своїм вибором задоволені. Багато хто вперше відкрив для себе цей аеропорт. Я вперше тут, але я удивлена. Приємно. Да, приємно. А що, які зміни? Ремонт зробили, ну як-то все цивільно. І много людей сюди летить. Вирішили, що ви поближе, ну, машина. Да, дуже удобно, дуже удобно. Не треба ні в Київ їхати, нікуди. Да. У зимовий період аеропорт відправляє один рейс щоп'ятниці. З Кривого Рогу літак прямує до Шарм-аль-Шейху. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко. Цей день.
Криворізькі вулички, що сусідять з вуличками паризькими та берлінськими, на полотнах молодого художника. Це перша персональна виставка Богдана Шептенко. Акварель, чорно-біла графіка, скетчинг – 90 робіт, створених тільки за останні 2 роки, представлені в галереї «Культурна альтернатива». Я когда-то, будучи студентом, начал приезжать сюда, в центральный городской район. И тут мне, меня удивило, насколько красивая архитектура. Именно вот я походил по дворикам разным, даже в том же самом центре. И меня просто поразила сама красивая архитектура, которая, как мне, как европейская. Это центр, соответственно, здесь много событий. И мне очень импонируют такие виды, там, где много народу, кафе, люди. Цей захід, хоч і не мав широкої реклами, привернув увагу криворіжців, котрим не вистачає спілкування з мистецтвом. Богдан просто умничка і продовжує радувати людей своїм творчеством. І я впевнена, що в дальнейшому його роботи стануть ще професіональніші і ще масштабніші. Побачити Кривий Ріг – від всім відомих ресторанів та магазинів до його знаменитих промислових об'єктів городяни зможуть у вихідні в галереї «Культурна альтернатива». Максим Кабір, Максим Пономарьов. Цей день.